Микола Азаров знайшов час для студентів. Тож сьогодні читатиме лекцію на тему «Столипінська реформа і сучасні виклики для України», повідомляє прес-служба Кабміну. Цей захід присвячений століттю з дня вбивства російського реформатора. Посадовець і раніше просвіщав молодь. Приміром, 1 вересня його слухали в університеті Шевченка. Тоді йшлося про перспективи України в нестабільному світі. Нині прем'єр з лекцією у Національному економічному університеті.